Це не те, що важко мені. Це буде важко чути моїм рідним. Вони навіть говорили, що вони мене спалять живцем. Ми маємо розірвати це коло безкарності і притягнути російських воєнних злочинців до відповідальності. Це найцінніше, що забрали. Нічого більше не потрібно, тільки ми були дитини. Ми працюємо зараз з документуванням, тому що розуміємо, що в держави зараз нема сил задокументувати все, що відбувається. Тому різні правозахисні організації зібралися в об'єднання. В нас є об'єднання «Трибунал для Путіна», це глобальна ініціатива. Мета її – створити повну базу всіх епізодів, особливо в тих регіонах, де була окупація, далі вони відійшли, і в нас є доступ до людей, до місць, до об'єктів, яких вони знищили, соціальних. Тому для нас так важливо було зібрати все це. І в подальшому наша задача, щоб визнали, що це були злочини, і максимально покарали і відновили права тих, хто постраждав. Але специфіка в тому, що в ідеалі знайти кожного, зібрати інформацію з кожного. Це купа роботи. Це мільйони епізодів воєнних злочинів. Дуже багатьох людей, як кажуть містяни, забирали в полон із цієї вулиці. Тут 27 лютого забрали у полон дівчину Вікторію Андрушу. Її тримали у одному із підвалів. Ми почали в Фейсбук викидати інформацію про Вікторію, що її немає, що вона зникла. Бо ми телефонували і в лікарні, і в морги. Ми куди тільки не дзвонили, усі можливі дізнавалися. Телефонували, шукали, запитували. Хлопці сказали, що да. Один казав, що бачив, другий казав, що не бачив, просто чув. Що там говорили про вчительку з Броварів, яка не йде їм на поступки, яка розмовляє суто українською мовою і якби з ними розмовляє, скажімо так, на рівні них. Бо ще деякі хлопці говорили, що не кожен чоловік зможе так себе вести, і якби так, духом і характером, як вона себе так відтримається. Нічого, вона буде тут. Ми це все відчуваємо, і вона буде тут. Я тільки в перший день 670 чи 640 штук, тільки я насчитав те, що очі бачили. Це одиниць переїхало по трасі по центральній, на Київ йшли. Це менше 200 одиниць, якщо не пройшло, то це день прочерк считай. Оце кожен божий день, оце тобі так, 350-400 одиниць, оце движеться все туди. Це вже 25 березня, так. Вони постукали 3 солдати в фірточку, заходять людина в чорному. Я так зрозуміла, що то ФСБшник. І з ним теж чоловік до 10. Чоловіка вони під кухнею на дворі поставили на колінки. Віка була в кухні, я просто не можу, не пам'ятаю, як вона зайшла в хату. Не можу я цього сказати. Оце вже стільки часу пройшло, в мене думці не вкладається, як вона з'явилася в хаті. То вони мене вивели звідти, посадили в другій кімнаті і залишили біля мене військового з автомату. На вішалці висіли курточки, там була камуфляжна курточка, вони причепилися до цієї курточки, що у вас є військовий. А з неї, що вони вже там з неї требували, я так зрозуміла, що вони знайшли її телефон, тому що заскочили в хату з телефоном і були сказані слова. В телефоне сестра Ира, на улицу заехал БТР, она передавала перемещение наших войск. Надзвичайний вчитель, який так само 24 числа втекла з Броварів, тому що там було перші вибухи були там, і звідти всі їхали куди могли, але ж якби знав, що тут така буде ситуація, то краще б залишилася в Броварах, чим вернулася додому. Вона вділа чорну шубку, дала їй свої уги. Коли виходячи з хати, вона поцілувала мене і попросила попрощатися з батьком. Коли вона підійшла до його,
на угах отак були такі ромбіком квадратики. Вони почали кричати, що це вона, це вона ходила, це вона передавала інформацію, її там узнають, вона. Це була синергія всіх, як і нашої організації Центру громадянських свобод, так і рідних, і так правозахисників, які є на території агресора. Перш за все, це сім'я Вікторії, яка фактично не давала спокою нікому протягом всього часу, допоки її не звільнили. Це і запити, і інтерв'ю в міжнародних організаціях, і звернення до міжнародних організацій за нашою допомогою. В загальному відбувалося це все комплексно. Дуже широкий розголос набула справа. Справа була, мабуть, на слуху як і у міжнародній спільноті, так і в українській спільноті. Всі знали, що Вікторію Андрушу, вчительку з Броварів, викрали російські військові з батьківської хати. Тому Віка стала таким символом справжньої української жінки, яку необхідно було звільняти. Добрий день. Приємно познайомитися нарешті вже вживу. Дякую. Яка рада, я думаю. Так, дякую. Дякую. Можна, звичайно, можна. Дякую. Так, ну що, давайте пройдемо до хати. Так? До війни я працювала вчителем математики в Броварській школі. Це була спеціалізована школа номер 5. Та знаєте, спілкування, радість з дітьми, вона це все перекриває. Ти просто, ти до них заходиш, і коли вони до тебе біжать і говорять, що як вони тебе люблять, про те, що ти найкращий вчитель і так далі. Вони навіть спілкувалися я із колегами, і вони надсилали фото. Вони всі передають вітання, всі вони там дуже раді, як їм сказали, що ось, я вже на місці, я повернуся досить скоро, то там діти дуже задоволені. Є багато будинків, які розрушені, є будинків, які просто влучили снаряди і так далі. Тобто є певні будинки, які навіть ще не відновилися. Є ті будинки, які відновлюються, вже люди їх відновлюють і там живуть. Є ті, хто просто живе в літніх кухнях поки що до відновлення. А ми почули стрільбу з боку Нового Бикова. Відповідно, там певний час йшов бій. Доволі таки, гучно це все відбувалося. В принципі, звичайним людям це взагалі було дійсно дуже складно. Не зрозуміло, що там відбувається. Це були вистріли, це було все доволі шумно. Потім ці вистріли, це все затихло. І це все було якісь поодинокі, знаєте, як ми говорили, прострілювали собі дорогу. І ми спостерігали, буквально це було 27 лютого, як уже ось там по дорозі виїжджали з Нового Бикова танки, БТРи, БМП, тобто вся їхня техніка, яка просто потім йшла. В першу чергу це був страх про те, що ти не знаєш, що буде далі, ти не знаєш, куди вони далі підуть. Через певний проміжок часу нам сказали, що деяких місцевих жителів було розстріляно. Буквально в перший, другий день. Матері вбитих хлопців, вони дійсно підтвердили те, що це дійсно сталося. Одна із матерів, вона навіть не змогла приїхати на поховання, тому що вона була зовсім в іншому поселенні. А інша хотіла забрати набагато раніше тіло свого сина, їй просто його не давали. Востаннє, що було, я попросила маму дати мені теплі шкарпетки. Кажу, мамо, дай мені теплі носки. А її випустили з кімнати. Звичайно, це була величезна істерика, це було дуже, мама дала мені носки теплі. І я вийшла на вулицю і сказала, дайте я попрощаюся з батьком. Я до нього підійшла, він сидів тут під кухнею, він просто був, знаєте, людина була реально оклякша. Він запитав у них, коли вона повернеться, вони сказали 3-4 дні.
до нашого двору під'їхала інша машина, з якої вийшло більше, набагато більша кількість людей. Їх було точно більше 10, це 100%. Був у них старший, котрий зайшов і почав доволі таки в грубій формі, нецензурною лексикою розповідати, говорити, що тут живуть бандеровці, давайте швиденько, де ваш чоловік, швиденько сюди мені на це місце виносите всі телефони, будь-яку техніку, комп'ютери, ноутбуки, планшети, тобто все, що взагалі у вас є. Почали робити обшук в будинку, вони почали обзивати бандерівцями, націоналістами, сепаратистами і так далі, тому подібне. А вони почали говорити, що нам про вас розповідали. Мені про тебе розказали багато чого. Просто сказали, збирай речі, одягайся тепліше, збирай речі першої необхідності і ти йдеш з нами. Ніякого супротиву не було. Маму закрили в іншій кімнаті, тато був на вулиці, тобто в будинку ми були в 4, залишалася ще наша сусідка, бабуся. Вона просто сиділа на дивані, за цим всім спостерігала. Знаєте, в той момент ти не думаєш про те, що ти не знаєш, що тебе чекає далі. Але насправді ніяких сліз не було. Мене просто помістили в погріб, а в ньому вже був мій дядько. Потім через певний проміжок часу до нас ще привели ще одного місцевого жителя, чоловіка, йому за 60 років приблизно так. Відповідно, там було досить таки холодно, ми як могли, ми просто стягнули всі речі, які там були, куртки. Ми просто вкрилися, тому що ми не знали, скільки ми будемо там сидіти. Були ті, хто досить таки вони агресивно були налаштовані. І був випадок, коли я відмовилася говорити з людиною, тому що від нього пішла нецензурна лексика, а він досить агресивно почав до мене говорити. І я просто в нього запитала, чому ви кричите? Їх було кілька чоловік там, а він, про те, що ти там говориш, такого немає, що ви зазомбовані. Знову ж таки пішли звинувачення про те, що ми ненормальні, неадекватні, а ми були з вами дружнім народом, а ми дружили, ви вибрали в президенти коміка і так далі, тому подібне. Я просто зупинила свою розповідь і сказала, я з вами спілкуватися не хочу. Затримали мене з дому, забрали 25 березня. 26 березня мене перевезли в сусіднє село і там передали солдатам, які охороняли полонених. І ми знаходились, оскільки я орієнтувалася на місцевості, я розуміла, що ми їдемо в сусіднє село, що ми знаходимося десь поряд біля будинку культури нашого. Але я не розуміла конкретно, де, в якій будівлі ми знаходимося. Потім, коли нас везли з зав'язаними очима, руками, а потім мене повели на допит до, відповідно, старшого чи командира їхнього. Там вони мені показали мій телефон, в якому дійсно була знайдена переписка із людиною, якій я надсилала дані певні. Вони почали розпитувати, хто це, що це, чи знаю я особисто цю людину, яку ще інформацію, кому я надсилала. Потім вони дали мені написаний текст, який я повинна була хоча б своїми словами сказати на камеру. І в кінці було сказано про те, що я цілком розумію, що мої дії могли надати шкоду російським військовим, техніці, вбити людей там і так далі. Був один чоловік, якого доволі сильно там били, дуже сильно. І я просила, що не чіпайте, будь ласка. Я не виношу цього, коли застосовується фізична сила, коли когось б'ють, і ти не можеш допомогти, ти не можеш нічого зробити. Єдине, що в мене залишалося, це просто їх просити, просто з ними говорити. Мене забрали і ще одного чоловіка із Нового Бикова, забрали нас вдвох, а нас зав'язали очі, зав'язали руки, посадили в машину, нас повезли кудись, я не знаю куди, в якому напрямку, тому що зорієнтуватися по дорозі було вже дуже складно, тому що машина зробила певне коло, об'їхала. Про те, що я фактично знаходжуся у них на полі бою їхнього, потім це до мене вже дійшло з певним проміжком часу. Тому що коли ми їхали, вони сказали, що якщо пощастить, доїдемо живими. Якщо ваші не накриють, будемо живі. Ми приїхали в певне місце, там був допит, і вони сказали, що ти знаєш, з тобою зараз може статися будь-що,
і ніхто навіть не знатиме, що саме, де, коли і як. А в мене дійсно тоді отак от і руки трусилися, і ноги трусилися, мені говорять, заспокойся, я кажу, я не можу, це дуже складно. А вони говорять, тобі нічого не роблять. Я кажу, ви знаєте, присутність моя тут для мене вже багато чого означає. Тим паче ти не знаєш, що з тобою буде далі. А це були різні погрози, і, тобто, мало приємного взагалі було. А мені говорили, що зі мною будуть робити те, що робили наші нацисти із жінками на Донбасі. А там сталося так, що в той момент в них, я не знаю, звідки вони взяли те відео, але в них по соціальних мережах почало поширюватися відео про те, як там жінок гвалтували різними предметами, про те, як вирізали на грудях фашистські символи різні, про те, як їх катували там, і, тобто навіть про те, що цим хвалилися нібито українські військові, що вони це роблять там, і так далі. І вони просто мені казали, що ми будемо робити з тобою те ж саме, якщо ти не будеш з нами співпрацювати. Я кажу, то запитуйте, я вже тут. Вони потім навіть у мене запитували, чи не боїшся ти, що з тобою буде далі. А я сиділа їм і казала, що слухайте, я знаходжуся вже тут. Я вже у ваших руках. Спілкування в них було досить таке жорстке. Навіть їх дратувало те, що просто ти відповідаєш на запитання. Вони запитують, ти відповідаєш, і їх це дратувало. Спочатку це була перемішка українська, російська, це було дуже складно, це була стресова ситуація, вони дуже злилися, їм це не подобалося. Вони говорили відповідно про те, що говори російською мовою. Що для вас було найстрашніше за цією підмогою? Найважче? Це була невідомість. Нам нічого не говорили. Ми не знали, яка ситуація вдома. Ми не знали, чи живі наші родичі, де вони зараз перебувають, чи є там взагалі військові якісь дії, чи там відбуваються бойові дії, чи там на тій території є російські військові, чи там на тій території вже українські військові звільнили від них повністю міста, поселення і так далі. Нам не давали зв'язатися з рідними. Один раз тільки нам дали написати листа, це було 25 травня, і то цей лист був під диктовку. Там обов'язково потрібно було сказати, що з тобою все добре, що тебе тут не ображають, мається на увазі в СІЗО. Але умова була та, що ми не маємо писати, де ми знаходимося. Тобто просто сказати, що ми в порядку, що нам надається 3-разове харчування гаряче, що нам надається будь-яке медичне, яке потрібно, лікування, якщо вони можуть його надати, яке вони можуть надати. Що в нас проводиться санітарна обробка, тому подібне. А потім було, знаєте, з такою іронією сказано, можеш написати, любиш ти родних или нет, соскучилась или нет, какой у вас президент плохой, какое у вас руководительство плохое, і тому подібне. І я просто, знаєте, так підняла, а вони не дозволяли, до речі, дивитися на них, тобто в них постійно було, щоб голова була опущена вниз, щоб очима ніхто не дивився. Я підняла свою голову на них і ось так прямо дивилася, я кажу, це обов'язково. Він на мене, там було їх чоловік 5, мабуть, і він каже, хочеш, напиши, можеш не писати, якщо не хочеш. Я кажу, хорошо, я не буду цього писати. Вони не давали навіть ані радіо слухати, там були постійно певний список пісень, був плейлист створений, вони були всі проросійські пісні. Ми його слухали зранку до вечора, і паралельно навіть ми співали ті пісні. Був обов'язковий список пісень, які ми мали співати. Навіть якщо їм не подобалося, або це було тихо, вони підходили і говорили всім голосніше, гучніше. Погано навіть запитували конкретно в деяких із наших українських чоловіків, і в принципі в мене також запитували слова пісень. Тобто вони перевіряли, чи знаю я чи ні їх, чи я їх вивчила. А вони стояли, слухали біля камери, чи ти співаєш, навіть спостерігали, якщо вони не бачили, чи ти співаєш чи ні, вони навіть могли попросити когось замовкнути, а ти мав співати, тому що вони цього не чують.
Тобто вони, до цього вони ставилися доволі таки жорстко. До речі, окрім ось цього плейлиста пісень, який у нас звучав, у нас там були історії конкретно про Бандеру, про Мельника, про Шухевича. Вони постійно нам це вмикали, і були навіть моменти, коли говорили, що ставайте і стоячи слухайте. Тобі доведеться трішки потерпіти. Коли ти зайдеш в камеру, там буде все легше. Коли мене вели, то запитали, куди її. Вони сказали, до всіх. До всіх це означало, що я маю пройти той самий шлях, ту ж саму прийомку, що й було в чоловіків. Було застосування їхніх спецзасобів, було по-різному, але в деталі не хочу вкидатися, тому що це не те, що важко мені. Це буде важко чути моїм рідним. Потім вони погрожували. Вони навіть говорили, що вони мене спалять живцем. Був момент, коли це просто йшло в голові ось так: Віка, ти маєш це пережити, Віка, це буде, заспокойся, все нормально. Тобто йшло внутрішнє заспокоєння. Тобто я розуміла, що мене не вб'ють, тому що мені сказали, що якщо ти доїхала сюди, тобі пощастило. Ти доїхала живою, все добре. І в голові я просто сама себе налаштовувала на те, що це має статися, тому що я цьому ніяк не можу завадити на даний момент. В той же самий вечір мене посадили поряд біля відра, де було купа волосся, чоловіків вже стригли на лисо, там було купа волосся їхнього, і поруч була ввімкнена машинка ось ця для стрижки, і мені сказали, ми тебе зараз пострижемо. І далі в мене пішов такий дисонанс. Тобто, слідчий сказав, мене не чіпатимуть, ці говорять, що мене зараз пострижуть. І я розумію, що це може бути, і мені так хотілося сказати цій людині, що мені сказали, мене не пострижуть, але я думаю, стоп, не будемо їх провокувати, мені це не потрібно. Я просто слухала їх, і я вирішила, що, мабуть, краще в певний момент, поки що, я не знаю, яка ситуація, ніякого супротиву тут не було. Тобто сказали, ти йдеш туди, я пішла туди, тому що я побачила вже їхню злість, я її вже на собі відчула, і нічого іншого мені, в принципі, не потрібно було. Були моменти, коли я втрачала свідомість, і я говорила, що зараз я впаду, а вони мені казали, з тебе дуже плохая актриса погорілого театру. І буквально через хвилину я вже лежала на підлозі. Вони тоді отак біля мене ходили, вони мене ось так приводили до тями, проснулася просто від того, що в мене були ось такі хлопки по обличчю. Я прийшла до тями, і потім мені дали можливість вмитися, тобто мені дали холодну воду. Через буквально хвилин 3 я знов стою і кажу, що я втрачаю свідомість. Було застосування фізичної сили, і вони навіть запитували, ти навіщо це робиш? Я кажу, ви серйозно? Я це ненавмисно роблю. Я просто стою, вже був такий стан, коли ти стоїш отак, гойдаєшся, а в тебе, ти знаєте, наче ви у вакуумі в якомусь знаходитесь. І це був момент, коли мені знімали відбитки пальців, і мені паралельно тримали пляшечку прямо перед носом, тому що коли вони забирали, я просто втрачала свідомість. Потім це був душ, і я сама попросила, дайте мені холодну воду. В них була тепла вода, але я сказала, дайте мені холодну воду, тому що я розуміла, що якщо я зараз піду туди, там я точно відключусь. Після душу я не пам'ятаю момент, як мене вели, але тоді до мене вже фізичної сили ніхто не застосовував. До камери не було ніяких сліз, нічого не було. Тобто вже всі емоції, вони пройшли. Єдине, що був ось такий телем постійний. І це, знаєте, це було внутрішній страх ось цього всього, нерозуміння, чому, навіщо, за що. А коли завели вже в камеру, то просто речі мої ось так впали на ліжко, я їх просто ось так кинула і просто так повільно сповзла по стіні. Сльози котилися горохом. Ті дівчата, які були в камері, вони вже поспілкувалися між собою, вони вже знали, що я маю бути, що я маю прийти. І дівчина, яка на 2 роки від мене молодша, вона почала до мене, Віка, як ти, що з тобою? Тобто вона почала, знаєте, от як, вона почала до мене говорити, спілкуватися, а в мене просто йшла, я отак от сиділа, скрутилася так, і в мене йшла просто мантра, Віка, це мало статися. Віка, заспокойся, все буде добре.
Ти можеш, заспокойся. Тобто сама себе заспокоювала про те, що дійсно це має закінчитися. І було таке, що я ще кілька разів втрачала свідомість в камері. Потім зранку, коли ми прокинулися, це обов'язково був гімн Росії. І коли ми встали, буквально хвилина-дві, і я відчуваю, що я зараз знову впаду. Тоді, ми не знали тоді повністю всієї ситуації, як ми можемо себе вести, на що ми маємо право, на що ми права не маємо, що і як ми маємо робити. І, звісно, тоді на всі їхні крики, зауваження дуже сильно реагували, особливо я, тому що після тієї жахливої прийомки ти вже не знаєш, як себе вести. Відповідно, я сказала, що я не буду говорити, що мені потрібна медична допомога, а ось ця дівчина, вона сказала, ні, я скажу. Знаєш, ти хочеш на мене злися, але, злися чи не злися, але якщо ти будеш падати через кожні 2-3 хвилини, це ненормально. Коли вона погукала інспектора і сказала, що я відключаюся, через певний проміжок часу він сказав, ми скажемо, але ми її можемо підлікувати, ми її можемо збадьорити. Збадьорити – це означало застосувати ще один їхній спецзасіб – електрошокер. Тобто, ти не будеш відключатися, тобто ми тебе збадьоримо. Або ж ми можемо сказати медсестрі, вона зробить там укол, тобто може там щось. В тебе є 2 варіанти. Коли він мене до себе покликав і каже, як ти себе почуваєш, така стала, я кажу, мені не потрібна допомога, я справлюся без вас, все добре. Він перепитав, точно все добре? Кажу, точно все добре. Цих людей в Росії не відокремлюють від військовополонених, це ми точно знаємо. І тому ми можемо сказати, що умови в більшості випадків просто жахливі. По-перше, всі вони знаходяться в умовах в'язниці. Тобто це не табір, це камери з решітками, які закриваються майже цілодобово, і у людей є, може, година, максимум 2 години на добу для прогулянок. І це все. Це в'язниця. Міжнародне гуманітарне право забороняє для військовополонених, і тим більше для цивільних, такі умови утримання. Російська Федерація каже, що вони є військовополоненими, і це головне порушення міжнародного гуманітарного права. Цих людей фактично викрали, цих людей позбавили волі, і над цими людьми знущаються, тому що в деяких випадках ми фіксуємо катування, справжні катування, і в 100% випадків цих людей примушують, наприклад, співати російські пісні. В неволі в Росії та на окупованих територіях не менш ніж 2000, але це мінімум. Скоріш за все, таких людей більше. Чому ми не можемо сказати точно? Тому що Російська Федерація порушує норми міжнародного гуманітарного права і просто не повідомлює, скільки таких людей, хто вони і де вони. Величезна кількість цивільних людей досі знаходяться позбавлені волі або на території Російської Федерації, або на території тимчасово окупованих Росією українських земель. Ми маємо зробити все від нас залежне, щоб повернути цих людей додому. А до цього моменту, щоб вони дожили, коли б він не був. А це значить, що навіть в умовах, коли Росія повністю ігнорує міжнародне право і рішення міжнародних організацій, нам треба знайти спосіб, як змусити Росію перестати їх катувати, як надавати їм медичну допомогу, як не тримати їх в ізоляції, а підтримувати контакт із цивільними, як проявляти бодай якийсь людський гуманізм, якого, здається, російські військові, їхні вищі посадовці взагалі не розуміють як феномен. Ми маємо розірвати це коло безкарності і притягнути російських воєнних злочинців до відповідальності. Ніколи не можна здаватися. Коли ти не можеш покластися на правові інструменти, все одно ти завжди можеш покластися на людей.
І люди мають набагато більше впливу і сили, ніж вони самі собі думають. Тому навіть в безнадійних ситуаціях хтось приходив на допомогу. Моя дитина вчора, вона знала, що Можна на ліву руку? що ми їдемо до тебе, і вона купила таку стрічечку для тебе. Це як символ твоєї незламності. Дякую. Я така житлива. Я вас вітаю, кажу, кілька хвилин і ми будемо вдома. Але в голові усвідомлення цього ще повністю не було. А я стою отак і кажу, я ж обіцяла не плакати, я не буду, заспокойся, стою отак, ці сльози витираю. А в нас просто була дійсно домовленість, що якщо ми приїжджаємо на Україну, ми плакати не будемо. Тобто ми вдома, ми тримаємося, все класно, все круто. Перше бажання, яке було в усіх, це зателефонувати рідним. Тому що ми не знали, чи вони знають, чи не знають, чи їм відомо, чи не відомо. Нам роздали телефони, нам роздали сім-карти. Нам не було важливо, що ми були в тих робах, тому що ми дійсно приїхали в тому одязі, в якому ми там знаходилися. Нам дали і одяг, нам все видали. Але нам було важливо не переодягнутися, а нам було важливо зателефонувати. Перше було моє, це я їй говорила, кажу, мамуля, привіт, а вона мене просто не почула. Зв'язок переривався, і я кажу, мамо, ти мене чуєш? А вона мені стоїть, така пауза, тишина, і тиша така. Я кажу, мамо, це я, мамо, я на Україні, все добре. Вона просто каже, Віка, це ти? І далі вже просто пішли дійсно емоції. Я заспокоюю, маму, кажу, не плач, все добре, дійсно, ми їдемо додому, ми на Україні, я ціла. Здрасте всім. Доброго дня. Ми з України. Слава Україні. Героям слава. Не треба фотографувати, то зайво. Я Тебе не доволен тим, що фотографують. у нас дитина вдома. Дуже всім дякую. Дуже раді, що Віка Та ти повернулася. що Це наша це? найбільша радість. І дай Бог, щоб наші всі полонені, Ви що, це в мене немає слов. Сказав не для оправдання, не для благодарності. Я дуже велике дякую. Я Дуже Наталя. дякую. Все добре, діти, все. Все добре. Все. Всім велике дякую. Ідіть, і я з вами обіймуся. Бачите, Це сльози радості. Це виходить та біль, яка була всередині. Все добре. все, я ж вдома, все хорошо. Все добре.